Подивимося повістку, власне, нормандського формату, що має, про що там буде йтися, які питання будуть піднімати, маємо графіку. Отже, що основне є? Розведення військ на Донбасі, те, про що будуть говорити, повернення контролю над кордоном з Росією, місцеві вибори в ОРДЛО, реінтеграція Донбасу, припинення війни, обмін полоненими всіх, на всіх, і повернення Криму, це також хочуть обговорити, чи дійде до цього мова. Наразі невідомо. Микола Савєлєв, які у вас відчуття напередодні цієї події 9 грудня? Чи є відчуття, що щось може змінити оце зібрання людей в неділю на Майдані в Києві? Знаєте, є такий хороший старий радянський анекдот про Чукчу, хай мене вибачать Чукчі, якого послали в космос разом з Білкою і Стрілкою. І от центр управління польоту виходить і каже: «Білка», вона каже: «Гав». Каже: «Як проходить політ?» Білка каже: «Гав». Каже: «Стрілка, гав. Як працюють прилади? Гав. Чукча». Він каже: «Гав». Каже: «Чого ти гавкаєш? Нагодуй собаки, нічого не рухай руками». Так от, ви розумієте, що я видумав? В мене внутрішнє бажання, щоб Володимир Олександрович Зеленський нічого не підписував і нічого не рухав на нормандському форматі. Борони Боже, йому можуть підсунути якийсь листочок, він його підпише як герой анекдоту. А віддувати за це все будемо ми. Тому що, ви розумієте, йому треба на сьогоднішній день продемонструвати якісь успіхи. Всередині країни, на міжнародній арені. Цих успіхів, якщо ми от пригадаємо, що там є, їх майже не видно, їх за великим то рахунком і нема. Він пробував закінчити війну, в його розумінні, як вона закінчується. Відвів війська і що? І нічого. Розумієте? Зараз, можливо, йому кинуть, йому скажуть: «А давай ми тобі віддамо полонених», я допускаю такий варіант. Всіх на всіх, чи частину полонених віддадуть, хоча мені дивно, так? Перемовини про обмін полоненим веде Росія, яка офіційно тих полонених в себе не має. Офіційно вони в ОРДЛО віддадуть. А що ми повинні, ми ж розуміємо, що ми маємо за це чимось пожертвувати. Швидше всього, найвірогідніше, з нас будуть вимагати підписати угоду про прямі постачання газу з Росії. Тому що це може дати Зеленському, як Януковичу в далекому 2010 році, шанс знизити тарифи і показати: «Я ж вам казав, що я знижу тарифи». Якою ціною? Ця ціна газу буде нам ще нам відгукнеться дуже дорогою ціною. Це розуміють політики, які туди поїдуть. Можливо, це не розуміє один Зеленський. Це розуміють, там буде гра в одні ворота, там буде 3-1. На нашій стороні. Ми настільки вже довели політику на міжнародній арені, що на нашій стороні нема нікого. Тобто кажуть: не треба ніяких акцій протесту, президент повинен нас відчувати, повинен відчувати підтримку народу. Підтримку народу в чому? Ти що, от з перерахованих путів? Ми прекрасно розуміємо, я вже чув заяви Піскова, що мови про повернення Криму бути не може. Правильно? Мова про припинення війни, що означає припинення війни? Це від чого залежить? Це залежить від того, чим ми ще пожертвуємо, щоб нам що? Щоб вивели війська з Донецької, Луганської області? Не для того вони їх туди вводили. Це теж всі розуміють. Якщо ми розглядаємо, я не є спеціаліст в газових перемовинах, так? Але всі розуміють, що подалі від Росії це не просто гасло. І нас зараз збирається, сидить хитрий Путін, чекає, коли приїде Зеленський, Макрон свої інтереси, німці мають свої інтереси. Тільки в мене одне питання: а хто поїде туди відстоювати інтереси України? Пристайко один? Чи він буде їх відстоювати? В мене теж відчуття, я думаю, воно є всіх, що все вже написано. Все, що Україна має здати, не що має виграти, я не бачу, що ми маємо виграти, а все, що має здати, вже і зараз чекає тільки тихенько затягнути людину, який хтось дав, як казав один священник Московської православної патріархії, попущенням Божим, в руки ручку і підсунути йому ті листочки, що він їх підписав. А віддуватись будемо ми всі. І я боюсь, що віддуватись будемо власним суверенітетом, власною незалежністю і, можливо, великою кров'ю.